На місцевому ставку в Ланівцях уже кілька днів місцева жителька Світлана Савчук підгодовує лебедів, які залишилися зимувати. Поки ще вода не замерзла, проблеми немає, зауважує пані Світлана. Проте, коли став криється кригою, до лебедів буде легко добратися, як людям, так і хижакам. Ну, просто їх треба спасти, забрати ставу, бо кажу, бо буває, що замерзне ставок і все, і вони пропадуть, їх загризуть, щоб їх, ну, навіть, чи забрати на якісь водойми, щоб вони були промикальні, щоб, ну, їсти дати, щоб забрати їх, щоб вони, ну, не померли. Ланівчани разом із пані Світланою звертаються й до органів влади із проханням допомогти птахам. Заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації каже, що це не поодинокий випадок і влада нічим допомогти не може. Часто з настанням холодів лебеді мігрують. Що можуть зробити й ці птахи? В іншому випадку ж відбудеться природній відбір. Лебеді – це є вільна дика тварина, дикий птах. І для нього не потрібно створювати спеціальні умови, теплі хліви, де вони повинні зимувати. Переважно лебеді тримаються на одному місці до тих пір, поки є можливість з них прикорчуватися в тій природній екосистемі. Говорять, що лебедів можна взяти на зиму людям додому, до своїх птахів і годувати. Звичайно, що можна отримувати, але на сьогодні, коли є загроза пташиного грипу, органи ветеринарної служби ставлять особливе питання про те, що таким чином можна поширити цю хворобу. Найважливіше, що потрібно для цих птахів взимку – мати їжу і не замерзнути. Тому небайдужі ланівчани просять допомогти усіх, хто може годувати пернатих – хлібом, зерновими, капустою чи кукурудзою. Марта Жоровалі, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.